Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, громадська організація «Фонд регіональних досліджень», де я маю честь бути представником та керівником, бере участь у всіляких проєктах. Один з таких проєктів здійснюється наразі, він присвячений 100-річчю Української революції 1917-1921 років. Напевно, ви помітили, що ми в основному цікавимося економікою, соціально-економічним розвитком. Наша місія – сталий соціально-економічний розвиток. Але у нашій організації є історики, в нашій організації є люди, які співпрацюють з нами і є істориками. Отже, ми вирішили використати безцінний досвід цих людей, їх безцінні знання для того, щоб зрозуміти, що було корисного, цікавого 100 років тому. Сьогодні мій співрозмовник, учасник проєкту В'ячеслав Артюх, кандидат історичних наук, доцент кафедри філософії. Доброго дня, пане В'ячеславе. Шановне товариство, декілька слів про проєкт. Сумська обласна державна адміністрація оголосила у свій час конкурс проєктів, у тому числі і до 100-річчя Української революції. Ми подали свій проєкт, він отримав підтримку, він називається так «Схід Сумщини. Ідейне ствердження державництва». У чому, власне кажучи, проблема? Проблема в тому, що у північно-східних районах Сумської області, а саме Шостинському, Середнебузькому, Ямпільському та Путильському районах, на жаль, економіка знаходиться у такому стані, що не дає підстави відноситися з пафосом до української державності. До української державності там відноситься скептично через те, що економіка знаходиться у занепаді. Люди пам'ятають ті часи, коли підприємства працювали. Зараз ці підприємства якісь у жалюгідному стані, які взагалі зникли, а які працюють не на таку потужність, яку би хотілося. Отже, ми поїхали до цих людей. У рамках проєктного заходу ми поїхали, аби зустрітися з громадськістю цих районів, поговорити про революцію та ствердити українську державність і довести, що дійсно тоді були такі події, які корисні для нашого сьогодення. В'ячеславе, давайте спочатку поговоримо про національний аспект революції. Ми говоримо, що це була українська революція. Я думаю, що ми переконливо довели, що це була не тільки крейсер «Аврора» більшовики, а були ще і інші аспекти. Я скажу ще шановним глядачам, що виступали перед громадськістю три чоловіки. Це я, пане В'ячеслав, та професор, доктор наук Іван Мозговий, завідувач кафедри філософії. Ось у трьох ми спілкувалися з людьми, і ми дуже задоволені цим спілкуванням. Перш за все, задоволені тим, що люди не байдужі, люди сприймають цю інформацію з зацікавленістю, і вони жваво та активно реагують на ту інформацію, яка була тоді надана. В'ячеславе, отже, в чому полягає національний аспект цієї української революції? Отже, це була, по-перше, революція. Революція, яка стосується глибинних змін суспільно-економічного устрою. Якщо ми говоримо про національну революцію, то ми говоримо про те, що набутком цієї революції постало ствердження української державності в модерну добу, у 20 столітті, власне. У цьому якраз і революційний характер, скажімо так, цієї революції, вибачте за тавтологію. Але якщо ми говоримо про цю революцію, звичайно, революція мала багато аспектів, і, власне, національний аспект, він навіть часто губився за вирішенням якогось, кардинальним вирішенням економічної проблематики, по-іншому, скажімо так, ніж вона вирішувалася в добу царського режиму. І соціальні зміни у владному устрої, в соціальному устрої, якісь групи населення виходять на перші ролі в суспільній ієрархії, якісь відтісняються на другі, часто ті, що були на перших. Оця глобальна зміна, звичайно, вона у багатьох дуже аспектах, і вона стосується і України. Тому ми можемо говорити справді про революційний характер цих змін. Справді, революції ми часто називаємо те, що революцією не є. Перевороти там і так далі. Але от у нашому випадку це справді була революція в класичному розумінні цього слова. Якщо ми говоримо про цю революцію, то це те, що було 100 років тому, звичайно. А в нашому випадку ми говоримо і проблеми трошки по-іншому ставимо. Як працюють образи цієї революції на сучасність? Нам цікава не революція сама по собі, яка була давним-давно і яка досліджується як сама по собі,
насамперед чинними науковцями. Нам цікаві образи цієї революції, які якось допомагають вирішити проблеми сучасності. От на цьому треба, мабуть, акцентувати увагу. Ага, я би хотів таке питання задати. Ну, після наших зустрічей деякі люди сказали, що для них це був певний шок. Вони думали, що ось назва «Українська революція», ну, штучно причепили історики, щоб там набути, надати яких статус там «Українська нація». Ви настільки, і вони сказали, що от ви настільки аргументовано пояснили оці філософські твердження Гегеля про націю, да? От про те, що дійсно тоді стало взагалі поставилось питання української державності. От я би просив, щоб ви ще раз акцентували на цьому увагу, ну, що дійсно революція, якісна зміна, що дійсно є підстави говорити, що це українська революція була. Ну, мова йде про що? Мова йде про те, що якщо ці люди так говорять, треба дивитися ж конкретно на цих людей. Якого віку і так далі. Ну, справді, те, що я говорю, мені здається, частину цього ми вивчали ще в совєтській школі, вибачте. От, тому або ці люди погано вчилися, або справді вони молоде покоління, яке інші програми там, і так далі, з історичної освіти, шкільної історичної освіти у них були. Я б не було, але коли говоримо про історичний характер цієї революції, про революційний характер цих історичних подій, ми говоримо насамперед про те, що справді зміни кардинально відбулися в ході революції і, власне, після її завершення, коли до влади прийшла вже російська партія більшовиків, вони продовжувалися у цьому напрямку відбуватися, скажімо так. Якому напрямку? Насамперед вирішується земельне питання, яке довгими роками царським урядом не вирішувалося і вирішується кардинально на користь селянства, ну, принаймні, в ході цієї революції. А далі вже більшовики, ясно, почали вирішувати по-своєму це питання. Змінюється статус України вже далі, після цієї революції, вже в структурі нового державного творення Совєтського Союзу, коли вона стає федеративною одиницею. Зрозуміло, що все це започаткувала революція, і революція започаткувала іншим, якщо ми говоримо про державний статус, це кардинальніше. Під час революції згадували про самостійну українську державність, а не просто про федеративну одиницю в структурі іншої держави. І якраз ідея самостійної України, вона справді вперше спрацювала за другим універсалом Центральної Ради, за четвертим універсалом Центральної Ради 22 січня 18 року, коли справді за цим універсалом вперше постала самостійна українська держава. Оце, власне, це національно-революційний характер, у цьому полягає революція насамперед. Ну, ясно, що економічні питання, соціальний устрій, вони теж були не менш важливими, часто в конкретних випадках і більш важливими, тому що селяни, то вони українські селяни, але і українською мовою говорять, і представники якогось шару української культури, припустимо, аграрного шару, але все-таки в конкретних випадках земельне питання для них важливіше, а не, припустимо, там Кобзар, там, чи українські гуртки, чи українська освіта, навіть освіта української мови, скажімо так. Але ще раз наголошую, оці найголовніші якісь такі лінії ці революції національна і соціальна, насправді ці революції злилися, і це треба мати завжди на увазі. Ну, а наскільки я розумію, у цих людей, які задають такі питання з огляду на наші виступи, у них залишилася у свідомості ця буфанада, революційна ідеологічна буфанада, яка збереглася з роками. Там Крейсер Аврора, Ленін на броневіку, там штурм Зимового палацу. А от так, у підручниках історії був про соціально-економічний аспект революції, невирішення земельного питання, ствердження те, що Столипінська аграрна реформа також була незавершеною. Ось давайте поговоримо про це. Який соціально-економічний був аспект цієї революції, української революції? Ну, власне, соціально-економічний аспект цієї революції, він, власне, працював на ідеологічну схемку Маркса. Схемка була така, що капіталізм породжує суперечності, які вирішуються лише революційним шляхом. Власне, капіталізм породжує свого могильщика класового, це пролетаріат. Капіталізм, власне, може бути замінений лише насильницьким шляхом через взяття державної влади і потім і зміну економічного устрою, економічного підґрунтя. І, власне, ось із схемці Маркса після революції будується соціалізм, як нижча фаза комунізму, а далі ми йдемо до вершин, до справжньої історії. Власне, все, що було перед цим, вважається не до історії, не справжньою історією. І, власне, ось цю лінію, і, власне, вирішували
і більшовики російські, і маса інших соціалістичних партій, які, власне, очолили цю революцію. Треба сказати, що в революційних подіях, звичайно, народ і представники народу, і авангард народу, політичні партії, вони були повністю протягнені соціалістичними ідеями. Тут, скажімо так, народ не могла представляти якась буржуазна партія. Да? Хоча, власне, коли ми говоримо про ті реальні події, які відбувалися тоді, звичайно, деякі буржуазні партії, вони мали вплив, ну, припустимо, кадети, конституційні демократи, ліберальна партія. Але все-таки отакий мейнстрім, да, от, головна тенденція – це керівництво соціалістичними партіями цього величезного руху, цього величезного зрушення, яке відбулося на теренах колишньої і Російської імперії, і не лише Російської імперії. Тут ще всього треба сказати, що таким впливовим фактором, який пришвидшив революцію, звичайно, були події Першої світової війни. Перша світова війна, яка, власне, підштовхнула народ на ці радикальні виступи, я ще наголошую, не обов'язково Російська імперія по всій Європі, і в Німеччині, і в Австро-Угорщині, скажімо так, і в Турецькій імперії. І, власне, після цієї війни оця прикройка карти Європи відбулася кардинальна. Утворилася десяток нових держав, зникли імперії, принаймні три імперії – російська, австро-угорська і османська. Як би то не було, але коли ми говоримо про економічний аспект, то, звичайно, по-перше, оцей економічний аспект втілювався у, знову ж, двох напрямках. Перше – вирішення земельного питання на соціалістичних засадах. І друге – це, звичайно, те, що пов'язується з авангардом, ідеологічним авангардом, скажімо так, у цій революції із робітничим класом. Звичайно, перехід фабрик, заводів у суспільну власність і ліквідація того, що називається причина зла приватної власності, от того зла, який породив і експлуатацію людини людиною, і який врешті-решт повинен бути знищений при на нижчій фазі комунізму, при соціалізмі. І от, власне, ці два такі аспекти і вирішувалася революція. І, ну, врешті-решт ми бачимо, що вона привела до того, що справді приватна власність на засоби виробництва була скасована, а скасування приватної власності на засоби виробництва ще раз наголошувало в програмах не лише російської більшовицької партії, а всіх інших соціалістичних партіях. У нас в Україні ці соціалістичні партії були представлені такими, як СРЕ, припустимо, а потім 17 років українська села, соціалісти-революціонери, які робили ставку справді на селянство і пропонували свій варіант вирішення земельного питання. Це українські соціал-демократи, це, власне, боротьбисти, які вийшли за серію і українських соціал-демократів. Це, врешті-решт, національні комуністичні партії, Українська комуністична партія боротьбистів, просто Українська комуністична партія. І всі оці соціалісти, да, ну, в деякій мірі у, ясно, робітничих таких районах, там, де була розвинута промисловість, величезний вплив мала російські більшовики, російські меншовики і так далі. І скрізь, власне, у всіх програмах цих партій було одне – вирішення проблеми через усуспільнення засобів виробництва. От як тільки далі все суспільнення розумілося, воно по-різному розумілося. З одного боку, як одержавлення, з іншого боку, припустимо, ТСР, припустимо, пропонувала землю передати у приватну власність селянам. Це той варіант, який, ясно, російські більшовики, припустимо, не передбачали. Але ще раз наголошую, оця проблематика нових груп населення, основних класів з економічної точки зору, робітничий класу селянства, от вона, власне, і вирішувалась нібито на користь цих груп населення. Зрозуміло, що проблема української державності, яка постала поряд з цією проблематикою, держава повинна, це той фактор, який повинен допомогти вирішити ці проблеми. Держава, ясно, передбачалася, демократична держава передбачалася робітників і селян, не тільки у програмах російської більшовицької партії, а й українських соціалістичних партій. УНР та держава, яка виникла і стала незалежною, виникла вона ще за третім універсалом 10 листопада 17 року, Українська Народна Республіка, вона ясна держава робітників і селян насамперед. Там не передбачалося панування якихось там груп населення, які були панівними, скажімо так, за царизму. Політичне панування мається на увазі. Оце, власне, так. А, В'ячеслава, я би хотів ось що обговорити, ну, от з тобою, як з науковцем, як з істориком. У нас в громадській організації є така точка зору, яка обговорена у експертному середовищі. Ну, є така точка зору. Да? От професор Мозговий, коли їздив з нами, виступав перед громадськістю, він говорив про урок цієї революції – це необхідність національної єдності. Він там ще й поясняв і з огляду на
давню історію, якось відсутність єдності, постійні чувари, постійні оці суперечності, вони заважають дійсно ствердженню української державності. І ми зараз також бачимо, українське суспільство роз'єднане, на жаль, нема єдності. Так ось існує така точка зору, що на рівні громад, територіальних громад, в тому числі і громад Сумської області, може об'єднатися влада та може об'єднатися громадські активісти. Навколо чого? Навколо певного проєкту майбутнього цієї громади, проєкту сталого розвитку цієї громади. Більш того, якщо вони цей проєкт будуть реалізовувати разом, то влада буде контролювати громадськість, а громада буде контролювати владу. Тобто усі будуть при справі, всі будуть зацікавлені у позитивному результаті, і всі будуть, ну, як творити нову історію України ось там на рівні громади. Я не буду зараз перед глядачами говорити про той занепад, який ми там бачили. Ну, це всім відомо. І я просто стверджу, що питання вкрай низького рівня нашого життя зараз цікавить не тільки людей, які опинилися у цьому катастрофічному економічному становищі, а це більшість населення України, але і владу, але і тих людей, які нібито заможні і мають гроші. Оскільки в них вже є певне відчуття небезпеки про те, що вони це втратять. Оскільки зараз бачите, що народні збурення, вони починають з'являтися на небосхилі політичного життя України. А хто розробить цей проект сталого розвитку? Звичайно, що науковці. Тобто науковці, якщо оберуть до об'єктом дослідження певну територіальну громаду, вони зможуть розробити цей проект сталого розвитку. Чому тільки науковці? Ну от на мій особистий погляд. Ну, ви знаєте, розібратися зараз з цією ситуацією, з цією плутаниною, як законодавчою, так і іншою плутаниною, може дійсно для цього треба мати інтелект, для цього треба мати певний науковий досвід та здатність, ну, так зване проектне мислення. Ось такі думки виголошуються. Яке от ставлення твоє до цього? Моє таке ставлення. Розумієте, коли ми говоримо про єдність, про громаду, то у конкретних умовах, це так, знаєте, ідеологеми, які використовуються з маніпулятивною ціллю більше. Мова про що йде? Мова йде про те, що є спільнота, і у спільноті, які обов'язково буде кілька таких групових інтересів. І, власне, коли буде єдність, має бути лише відносною. Коли вона буде? Коли ці групові інтереси не будуть дуже суперечатися один з одним. Зрозуміло, що у нашому випадку теж є якісь групи населення. Є оті трикляті за соціалістичними мірками капіталісти, буржуї, які тягнуть у свій бік, які мають власність. Є більшість задоволеного народу, є дуже великі буржуї, скажімо так, якісь монополісти, там олігархи і так далі. І розумієте, якщо ми справді хочемо говорити про єдність, то єдність – це момент замирення інтересів оцих всіх груп. Тобто якась відносна єдність коли можлива? Коли всі будуть більш-менш задоволені, розумієте? І у нашому випадку, справді, єдності в принципі немає, тому що ті групові інтереси меншості, і ці групові інтереси опираються, ясно, це матеріальні групові інтереси, вони ж пішли про тебе інтереси абсолютної більшості, розумієте? Тому якщо якусь єдність можлива, то тільки при оцій умові. Тепер відносно науковців. Науковці можуть розробити самі кращі проекти, але повинні чітко усвідомити, що в суспільстві науковці – це не правляча, реальна правляча група. Вони можуть рекомендувати щось, а все, що вони рекомендують, може бути здійснене при будь-якому рішенні правлячої групи, розумієте? Оце саме основне. Ну, справді, аби науковці були при владі, скажімо так, і так вони б давно всі проблеми повирішили, розумієте, з точки зору науки, там оптимальні варіанти запропонували, все інше. Але ще раз наголошую, правлять науковці, правлять реальні інтереси, і за яким стоїть матеріальний інтерес лежить. От тому треба мати на увазі, чи реальне місце науковців. Ще, науковці розробляють програму. Але якщо вона не буде прийнята реальним, і отмашка не буде дана реальним владним інтересом, за який стоїть якийсь матеріальний інтерес, то із цих проєктів нічого не вийде, розумієте? Ну, знаєш, я хочу вибачитися перед тобою, перед громадськістю, перед глядачами за те, що згадую своє особисте життя. Здається, квітневий пленум, там, де Горбачов виступив з промовою, «Октябрь перестройка, революція продовжується». 85-й рік, так. 85-й рік, квітень, да? Квітень 85-го року. От я пам'ятаю, мені було 15 років, як я відреагував. З одного боку, було страх, що знов повториться війни і репресії, а з іншого боку, я розумів, що зміни-то потрібні. В комунізм вже не вірять.
Приходить криза економіки соціалістичної. І тут в мене ось аналогічні враження у порівнянні з тими часами. Я також бачу, що та українська революція 17-21 років, вона не закінчена. Питання та не вирішені, вони відкриті питання. Майбуття України ніхто не визначив. Майбуття України ми не бачимо, воно для нас, і Іван Павлович говорив Мозговий про те, що цитував Кучму, да? Я не знаю, яку я Україну буду, що ми будуємо. А ось тут є територіальна громада, як не йде там реформа, децентралізація, багато про це можна говорити, але вона йде, важель управління і важель ініціативи політичної зміщуються в територіальні громади. Об'єднати оці різні сили можна тільки, на мій погляд, проєктом сталого розвитку громади. Можна, звичайно, але президент треба звернутися до Деркача, чи він дозволиться, розумієте? Все то на все. Ні, це теж зрозуміло. Ну, про що я і кажу, про революцію, щось докорінне, якісна зміна, зміна підходів у того ж самого Деркача та у інших. Що, ну, далі так не можна. Я не знаю, чи ти не відчув, ну, я оскільки не приїжджаю туди до громад, я відчуваю, що Усіх розуміння якогось краю звичайно, і якась така замовлення, як в нас Валерій Іванович Борзнов каже, є соціальне замовлення на якусь нову ідеологію, нову силу. Я би сказав, соціальне замовлення на якусь нову ситуацію в суспільстві. Ось чому, я так думаю, про цю революцію треба говорити, багато говорити. Ну, от ми можемо говорити скільки завгодно про цю революцію, але ще знову ж, ми можемо говорити про цю революцію із двох таких позицій. З наукової точки зору, коли революція є для нас якось об'єктом дослідження, є цінністю самої по собі, і ми, як науковці, намагаємося найповніше показати, що ж тоді було насправді. Да? З іншого боку, ми можемо сказати так, революція відбулася і щось подібне зараз, і ми дещо можемо взяти звідтіля і цим досвідом скористатися. Так от, тут треба чітко мати собі на увазі ось що. Що скористатися можна досвідом революції трошки на іншому рівні, ніж нам вдається. Перше, якщо ми говоримо про досвід цієї революції, то вона справді може бути, цей досвід використаний з національної точки зору, при формуванні національної ідентичності. Коли людина, як елемент національної ідентичності, це історична свідомість. І от якраз, коли мета, власне, от вироблення історичної свідомості, яку кожне суспільство виробляє, чи систему освіти, не лише у дитини, в якогось там пізніше громадянина, це стати, скажімо так, уявити себе членом цієї громади, яка йде з глибини віків, оцього народу, оцій нації. І от тут історичні аргументи, вони якраз допомагають людині сказати, я частина цього. Людина минуле приймає якісь знаки події, значущі події минуле, як свої події. Вони через формування історичної свідомості перетворюються у даної людини її особистий досвід. Це, умовно говорячи, якась своєрідна доля. От людина себе уявляє через багато факторів, в тому числі через історичний фактор, членом саме цієї спільноти. Вона говорить, я чергова ланка такого довгого попереднього ланцюжка, яка продовжить там життя цієї нації минуле, я частина цього цілого на мені нації. Це одне. І, власне, от у цьому випадку, справді, події революції для людей, які визнали себе українцями, а цю революцію – частину української історії, звичайно, вони якось там можуть допомогти формуванню історичної свідомості. Але коли ми говоримо про події, які можуть якось вплинути на вирішення конкретних економічних завдань, то, вибачте, тут треба згадати знамениту тезу Гегеля, великого філософа Гегеля, «Історія вчить одному, що вона нічого не вчить». Тут, розумієте, у нашому випадку склалася така неповторна якась ситуація і така комбінація факторів, яких в економічній сфері, яких не було, припустимо, у 17-18 роках. І вирішуються вони зовсім іншим чином. Тому я, от, коли ми говоримо про впливи історії як вчительське життя, як магістра Віта, да, там, от, із латинської мови, на покращення економічної ситуації, ну, то в мене є великі сумніви, розумієте. От. Одна справа сказати, що я українець, революція – це моє, а інша справа – при домозі деяких подій минуло, зіпершись на ці події минулого, пригадавши ці події минулого, в економічній сфері тоді, да? Вирішити події минулого, події економічні в сучасності, розумієте? Тут тому в мене тут є великий сумнів. Дякуємо, В'ячеславе, за цікаву розмову. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Днями, якраз у дні святкування Дня Конституції України, доценти кафедри філософії, я, Олег Туляков, В'ячеслав Артюх, на чолі з завідувачем кафедри філософії професором Мозговим, зустрічалися з громадськістю Серединобузького, Ямпільського, Шостінського та Путильського районів. Ми говорили про сторіччя Української революції, про ті події, які
які були 1917-1921 роках. Ми намагалися пов'язати ці події з проблематикою сучасної України. Особисто я вірю, що розмова відбулася конструктивно, і особисто я вірю, що ті події допоможуть нам зараз подолати кризу та йти шляхом сталого розвитку. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До побачення. Bye-bye.